Твоя зоря не згасне, до світання. Тебе люблю і щире моє кохання. Не знаю, як сказати це наживо, бо твої очі перли, і це диво. В далекім небі пташка заспіває, свій рідний дім вона не залишає. Як птах летить назустріч моїй мрії, це десь тихенько вітер віє, віє. Шепоче він, як далі треба жити, якщо мене не зможеш полюбити. Ці пелюстки, троянди, дивні квіти, вони землі, як мамі рідні діти. Я зрозумію, що від Бога знак, якщо мені промовиш так. Ніколи не приходь у сні, якщо мені промовиш ні. Я не тремчу, я серцем відчуваю, здійснене те, чого я так жадаю. Тебе люблю і щиро моє кохання, твоя зоря не згасне, до світання.